Ой, бабушка, Лёд. Давайте, надо уже жить. Давайте, давайте. Лидия Ивановна, ходимте. Ой, це таке собирання. Я не думала їхати. Нічого. Все буде добре. Особисті документи, засоби зв'язку, ліки і найнеобхідніші речі зібрані. Люди зачиняють свої домівки і сідають в автобус, наданий Оріхівською громадою. Їм допомагають представники міської соціальної служби, рятувальники. Зарядка на підвіконнику лежить. За печкою. Ага. Давайте я закрию хату. Закривайте? Закривай. Лідія Іванівна. А є пакетик якийсь? Якби... Телефон, це зарядка і давлення міри. Автобус об'їжджає всі зазначені 25 адрес і забирає людей. Це переважно люди похилого віку. Бачите, якраз стріляють. Дуже у нас недобра ситуація, але я думаю, що ми все ж таки правильно евакуюємо їх. Всі групи готові, ДСНС, поліція, при взаємодії з нашими захисниками і захисницями. Оце ще. От з відра давайте висипемо. Це така їзда в мене. Валера! Валера, ну пошли. Пускай мене. Ой, дівчатки, горе, а що зробиш? Костелі треба мені чи ні? А ви ходите на костелі? Ні. Ніколи не ходите? Ніколи. Тоді не потрібні. Для людей із інвалідністю в автобус завантажують візки. В Оріхівській міській громаді залишаються ще близько 60 людей похилого віку. З ними ведеться роз'яснювальна робота щодо необхідності виїзду у безпечне місце, розповів Оріхівський міський голова Анатолій Хворостянов. На сьогодні ті, хто вже сьомий місяць поспіль тут залишається, з тих людей, які, до речі, є маломобільними, вони вже самі розуміють, що шансів вижити у них тут немає. Тому переконувати особливо нікого не треба. Людей відвезли до залізничного вокзалу у Запоріжжі. Не боїмося поїхати. Чи не бойтесь, руку відпускайте. Далі стареньких повезуть до Хмельницької області, де розмістять у геріатричному пансіонаті. Наталія Андреєва, Ольга Ларіонова, Суспільне, новини Запоріжжя.